Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні другий день Міжнародного інвестиційного форуму. Учасники форуму зможуть приєднатися до однієї із туристичних екскурсій на вибір. Вони зможуть відвідати Миколинці, Струсів, Зарваницю, Рукомиш та Бучач або Теребовлю, Чортків, Більче Золоте і Борщів. Організовують форум представники Тернопільської облдержадміністрації, обласної та міської рад. З метою стимулювання залучення іноземних інвестицій та розвитку зовнішньоекономічної діяльності, повідомила головний спеціаліст управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. Сьогодні в нас планується робота за окремими домовленостями. Перш за все, для гостей ми пропонуємо туристичні маршрути по області. Це напрямок Південний, це Зарваниця, це Борщів, це Теребовля, Бучач, тут найвизначніші такі пам'ятки і місцини. І крім того, за напрацюваннями вчорашнього форуму є дуже багато конкретних домовленостей і конкретних переговорів. Відповідно, делегати візьмуть участь сьогодні в зустрічах індивідуального характеру з представниками тернопільського бізнесу і відвідують підприємства. Підуть подивитися потужності виробничі, побачать, як це відбувається на місцях, і більше таки поспілкуються вже в індивідуальному порядку. Вчора був перший день форуму. Учасники зустрічалися у Збаразькому замку. Більше у сюжеті. На форум зареєструвалися понад 500 учасників з 30 країн. Ми знаходимося на території Збаразького замку, де відбувається міжнародний інвестиційний форум «Тернопільщина Інвест-2019». За моєю спиною відбувається реєстрація. Представники іноземних бізнес-асоціацій та компаній візьмуть участь у панельних дискусіях, виставках та презентаціях. Панельні дискусії стосуватимуться 5 ключових тем. Це розвиток агропромисловості, туризму, енергоефективності, інформаційних технологій та відкритості області для інвестицій. Секретар Бережанської міської ради Петро Гончар розповів про інвестиційні потреби в районі. Ми зацікавлені в пошуку інвесторів, які би могли би десь вложити свої кошти, створити додаткові робочі місця. У нас є певні пропозиції щодо і земельних ділянок, щодо виробничих складських приміщень. Відкриває форум о 11-й годині перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Радник з питань сільського господарства Королівства Нідерланди в Україні Кароліна Спанс розповідає про результати співпраці після торішньої зустрічі. За результатами знайомства та відвідання минулорічного форуму у червні минулого року ви організували торгівельну місію і більше ніж 14 голландських компаній взяли в ній участь. Вони приїхали до Тернополя для зустрічі з потенційними партнерами. На форумі ідеї власного тепличного бізнесу репрезентує тернополянин Володимир Новий. Даний проект, який ми представили, це є проект тепличного комплексу аеропонного. Інвестиції в один такий комплекс, в самий менший модуль, вона складає 300 тисяч євро. Реалізація доволі швидка. Тут до року часу він може бути повністю реалізований. Рослинки знаходяться в повністю закритому середовищі. Ми можемо в ньому відтворити від там субарктичного до там клімату якогось там тропічного. Технологія аеропоніка, вона була розроблена колись давно для такої там космічної місії, як заселення там інших планет. Вілі Біджен приїхав із Нідерландів, розповідає про енергоефективні технології в Об'єднаних Арабських Еміратах. На Тернопільщині, щоб знайти додаткові ринки збуту. Моя основна мета – біомаси. Це і є темою моєї презентації – використання біотехнологій і перспективи розвитку в цьому напрямку. Саме це і очікую почути для розвитку нашої компанії. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна підписує угоду про план дій на 2019-2020 роки про торгівельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво із заступником губернатора Брестської області Республіки Білорусь Андрієм Клєцем. Степан Барна розповів про результати минулорічного інвестиційного форуму для Тернопільщини. Якщо за 26 років незалежної України загальна сума капітальних інвестицій в Тернопільській області склала 41 мільйон доларів, то за підсумками минулого року і першого півріччя цього року було інвестовано в економіку області понад 60 мільйонів доларів. Що це дає? Дає нові відкриті підприємства, дає нові можливості. І ми показали, що в цьому році нам вдалося, в минулому 18-му році, створити майже 8200 нових робочих місць, в тому числі за участю іноземного капіталу. Богдан Боденчук, Андрій Бодак. Новини.
Сьогодні в курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військово-фізичною підготовкою третій день навчально-польових зборів. 74 курсанти, другокурсники тренуються на базі військової частини Тернопільської артбригади у селі Біла. О 9-й годині розпочнуться заняття із фізичної підготовки. Серед курсантів 15 дівчат вік учасників 16-17 років. І вчора наші кореспонденти побували на полігоні. Більше про це дивіться у сюжеті. Перше завдання, яке виконують курсанти – подолання психологічної смуги перешкод. Відстань 400 метрів проходять під імітацію вибухів гранат. Було страшно, але це додавало адреналіну. Воно просто не знає, з якої сторони має взірватися і з якої сторони це все має початися. І через це дуже додавало такої якоїсь більш енергійності. І ти біжиш, було важко, але ми все одно це все проходили. Заняття з тактичної медицини проводять військовослужбовці Марія Воляник і Надія Пекар. Невідкладної медичної допомоги під вогнем і евакуація пораненого. Це дуже головне, бо через те, що медика поблизу може не оказатися, а накласти джгут, накласти турнікет, транспортувати зможе зробити кожен. Тому ми акцентуємо свою увагу, ми предоставили їм матеріальну базу. Це саме джгути, резинові есмерха, джгути зараз розповсюджені, турнікети, які використовуються також для самодопомоги. Тетяна Годована надає першу медичну допомогу однокурснику Олександру Ганджі. Я підповзла до нього, спитала, чи він живий, чи він дихає, перемотала йому ногу джгутом, надала йому ще одну допомогу, надягнула йому на ноги стропу, на руки. Перевернула його на одну сторону і потягнула на нож. Далі курсанти вирушають на заняття з вогневої підготовки. Інструктаж їм проводить начальник професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Вадим Ластовецький. Під час виконання вправ, під час проведення занять, необережне поводження зі зброєю приведе до трагедії. Отримують по 8 патронів, кожний курсант робить 3 одиночних постріли і 5 чергою. Потрібно дотримуватись техніки безпеки, виконувати все, що робить інструктор і як тебе перед тим навчили. І все в тебе вийде, гарно відстріляєшся. Це не перші мої стрільби, я вже раніше стріляв на Житомирському полігоні в 95-й окремо десантно-штурмовій бригаді. За 3 дні навчально-польових зборів курсанти пройдуть інженерну, вогневу, фізичну, медичну та психологічну підготовку. Вже відбулося заняття, це з інженерної підготовки. Вчора курсанти мали змогу за сприянням інструкторів від 44-ї бригади, ознайомилися з тактико-технічними характеристиками протитанкових мін, піхотних мін, мали змогу особисто провести мінування місцевості і особисто провести мінно-вишукові роботи. Навчально-польові збори сьогодні тривали до 17-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8-й.